старою, в якої поїхала голова, шизофренічкою і чим ти хочеш. Але коли ми почали об'єднуватися, і тільки в Кременчуцькому районі виступили ініціатором, зразу коло нас виникло 4 громади. Тому що всі зрозуміли, якщо йде туди Шереметьєва, значить там щось буде добре. Не ціну собі набиваю, я просто хочу розказати. Так в мене питання, чого в 15-му році, на першому році об'єднання територіальних громад, у нас в області було тільки 12 громад. Я підтримую думку Ганущака. Що він сказав? Перші 12 – це були самогубці. Правда? Другі, хто пішов за ними, це були розумні. Треті були умні, а ці, що зараз бігають і воду варять, як він назвав? Хитрі. Хитрі. Тому давайте скажемо хитрим, вибачте.